Рішення про Брекзит, голосування в Абхазії та візит президента Туреччини до Москви. Вашій увазі анонс деяких міжнародних подій, запланованих на наступний тиждень. Вівторок, 7 березня, Палата лордів британського парламенту ще раз розгляне законопроект про Брекзит. Депутати наполягають на кількох поправках, які не входили до планів уряду. Тільки коли парламент дасть добро на вихід Британії з ЄС, Кабмін зможе розпочати процедуру виходу країни з об'єднання. Четвер, 9 березня, до Москви на два дні приїде президент Туреччини Таїп Реджеп Ердоган. Він зустрінеться з президентом Росії. Росія і Туреччина налагоджують взаємини після того, як позаторік турецькі військові збили російський винищувач. Четвер, 9 березня, міністр закордонних справ Росії прийме у Москві главу німецького МЗС Зігмара Габріеля. Серед заявлених тем обговорення – ситуація в Україні та виконання Мінських угод. 11 березня – субота, шоста річниця найпотужнішого в історії Японії землетрусу і цунамі, яке його супроводжувало. Стихія забрала життя майже 16 тисяч людей, а також призвела до аварії на АЕС «Фукусіма-1». 12 березня – неділя. У самопроголошеній Грузинській республіці Абхазія відбудуться вибори до місцевого законодавчого органу. І представники керівної партії, і депутати від опозиції виступають за тісну взаємодію з Росією. Вибори в Абхазії зазвичай засуджують Грузія та західні країни. Москва і країни СНД переважно визнають їх результати.